вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Психологія». Сьогодні ми поспілкуємося про взаємовідносини батьків і дітей та про типи виховання. Детальніше про це нам розповість психоаналітик Діана Ращупкіна. Добрий день. Всіх вітаю. Дуже рада, що ви мене запросили. Дякую за запрошення. Це дійсно одна із найважливіших тем, яка існує в психології. Тому що у всіх нас є батьки, і це впливає на наше життя в майбутньому. Розкажіть, будь ласка, чому найчастіше виникають непорозуміння між батьками та дітьми? Ну, насправді, ці відносини є найважливішими в житті кожної людини, і всі подальші відносини будуються саме таким типом, як дитина спостерігала це в дитинстві. Найчастіше конфлікти між батьками і дітьми виникають у тих батьків, які мають конфлікти між собою. Дуже часто батьки не можуть знайти порозуміння між собою, між своїми батьками, бабусями, дідусями. І коли дитина це все спостерігає, вони із самої не можуть сформуватися шляхи правильного виходу з конфлікту. Дуже часто ще батьки користуються такою фішкою стереотипним вихованням. Так казали бабусі, дідусі, в моєму дитинстві було так. Але ми мусимо враховувати, що ми йдемо в ногу з цим часом, і наші діти ростуть зовсім в іншому суспільстві, чим ми росли. Тому насправді ми маємо прислухатися до них, а не навпаки. Також конфліктними ситуаціями стають, коли дорослі стараються виховувати дитину з авторитарної позиції. Я все знаю, ти ніхто, ти маєш підкорятися лише тому, що ти менший. Часто батьки не думають, що найменша дитина з найменшого віку вже все розуміє на емоційному рівні. Їм здається, що маленькій дитині не варто пояснювати, вона ще нічого не зрозуміє, але насправді це не так. Ми подаємо своїм дітям приклад, так як ми можемо з цим справлятися, і це буде в подальшому формувати їх світогляд і їхні життєві позиції. А як стосунки безпосередньо між батьками, між мамою і татом впливають на дитину? Ну, звичайно, ці стосунки впливають напряму. Тому що дитина з найменшого віку на емоційному рівні вже відчуває батьків. Навіть якщо вона не бачить сварок або не бачить негативності, вона відчуває настрої. І якщо ці настрої не є пояснені дитині, дитина фантазує. І зазвичай дуже поганим є те, що коли є погані взаємовідносини між батьками, дитина звинувачує часто себе. І через це в неї виникає почуття провини, вона починає ловити настрої батьків, з якою сьогодні прийшов тато, чи він не сердитий, чи мама не буде зараз кричати. Вони намагаються, беруть на себе насправді непосильну ношу, намагаються врятувати своїх батьків і їх емоційний стан. Але це непосильно. Але і навпаки, якщо в батьки є взаємопорозуміння, якщо є відкритість у родині, якщо є можливість говорити про будь-що, в такій родині дитина, звичайно, розуміє і бачить правильні моделі поведінки, які зможе використовувати заради свого щасливого життя у майбутньому. Будь-який конфлікт, побутова сварка або що би не відбувалося, якщо дитині про це пояснено, проговорено, це не стає для дитини травмою. Травмою стає те, там, де немає слів. А чого ні в якому разі не можна допускати при вихованні дитини і яких помилок найчастіше допускають батьки? Я думаю, що слід зауважити, що ідеальних батьків, звичайно, немає і всі допускають це помилок. Немає такого, що можна зробити ідеально, але я думаю, що насамперед те, чого ніколи не можна робити, це приміняти насилля. Фізичне, психологічне, будь-яке до маленької дитини, в якої ще не сформована психіка, вона не може з цим справитися. Ви є дорослі, якщо у вас виникають якісь почуття, ви маєте полагодити це з собою в першу чергу. По-друге, не залякувати дітей, не вигадувати бабайок, сірих вовчків, там якихось циганам віддати, в дитбудинок здати. Діти лякаються. Ви маєте бути тою надійною опорою, до якої вони можуть кожний раз звернутися, а не тим, хто його залякує. Так само ніколи не варто принижувати гідність маленької людини. Те, що вона маленька і ще багато чого не розуміє в житті, не означає, що не слід рахуватися з її думкою. Думаю, що так. А які рекомендації можете дати батькам, аби вони не допускали таких помилок? Можливо, насамперед над собою потрібно працювати? Так. Будь-які емоційні випади, в першу чергу, батьки мають вирішувати з собою. Якщо вони не розуміють, що з дітьми, вони мають зрозуміти в першу чергу це в собі. Зараз дуже багато літератури, є Google, є книги, які варто і можна почитати для того, щоб зрозуміти світ маленької дитини. Як її виховувати, як її навчати, які у неї індивідуальні психологічні особливості.
Також я б радила батькам не ламати дітей під себе, не проєктувати на них своє непрожите життя. В мене там цього не було в дитинстві, значить, я дам це тій дитині. Ми не знаємо, чи цій дитині воно потрібно, але ми можемо її спитати. Я думаю, що, перш за все, батьки мають побудувати з дітьми довірливі відносини, щоб коли в дитини щось станеться, або в неї буде якийсь негаразд, щоб вона могла прийти і сказати про це мамі і татові, а не думала в куточку, що, Боже мій, мене батьки зараз б'ють. Довіра, говоріння і хвалити. Хвалити, хвалити маленьку дитину і будь-яку людину, в принципі, є хвалити завжди за що. Це може бути від наймаленьких речей до наймасштабніших, але це є дуже важливим. Це будує в ній опору і самоцінність. А як у дітей зароджуються комплекси і як можна попередити цю проблему? Ну, насправді комплекси – це не щось вроджене, а комплекси ми набуваємо у своїй родині з самого маленького віку. І дітям передають комплекси власні батьки, деякі свідомо, деякі безсвідомо. Але в будь-якому разі закомплексована дитина – це відповідальність її батьків. Тому якщо батьки не можуть з цим якимось чином справитися, варто звернутися або до спеціаліста, або почитати літературу. Перш за все, питання в самих батьках. Якщо дитину постійно критикують, дитини знижується самооцінність, дитина може стати хворобливою. Якщо дитині постійно кажуть, що вона якась не така, їй потрібно виправитися, вона не може будувати внутрішні опори. Також маленька дитина, коли немає захисту від власних батьків, вона йде шукати того захисту у світі. Але, на жаль, в світі його знайти не завжди здається. І це не завжди класні моделі поведінки. А як на діток впливають різкі емоційні зміни дорослих, які їх оточують? Теж напряму впливають, тому що дитина намагається завжди допомогти дорослому. Але допомогти, на жаль, за рахунок себе. Вона забирає щось від себе, жертвує чимось у собі, для того, щоб якимось чином полагодити цього дорослого. Зручні діти бувають у тих батьків, які не справляються з життям. А чи завжди погано, коли діти незручні? Коли от вони капризують чи проявляють якусь впертість? Абсолютно ні, абсолютно. Насправді капризи і впертість дітей можуть бути проявом власного бажання. Наприклад, якщо очікування батьків і те, що хоче дитина, не співпадає, дитина починає капризувати таким чином, звертаючи на себе увагу, тому що вона ще не може гарно розказати словами, що я хотів би того-то і того, я не хочу там так-то і так-то. Найчастіше діти це роблять поведінкою. Або починають хворіти, або починають бути незручними. Не завжди це означає те, що у вас погана дитина. Та й, в принципі, поганих дітей не існує. Це означає, що на якомусь етапі ви не порозумілися. Говорити багато-багато, говорити, слухати. Навіть якщо вам інколи здається, що дитина говорить якусь незначну річ або нісенітницю, вислухайте. Таким чином дитина буде розуміти, що є той, хто її почує, і вона може бути почутою. І вплив має виховання дітей уже в дорослому віці? Чи можна позбутися якихось упереджень? Так, думаю, що можна, але насправді це, мабуть, найважкіший з робот – працювати над собою. Тому що всі дуже гарно знають, особливо зараз, як кому жити, що кому робити, але дуже важко це примінити до себе. І насправді це кропітка робота, і варто розуміти, що це є процес. Це не результат одного дня. До будь-якої цілі варто доходити і розуміти, що на це потрібно витратити певний час. Якщо ви років 10 йшли не в тому напрямку, а тепер хочете повернути, то вам потрібен певний час, щоб вибудувати іншу лінію в іншу сторону. І наостанок, які поради ви можете дати щодо виховання діток? Яких правил, можливо, варто притримуватися? Думаю, що в першу чергу потрібно побудувати довірливі відносини, щоб дитина вам могла довіряти. Якщо ви з дитиною говорите, то це лише ваша розмова. Якщо дитина просить вас про щось не повідомляти іншим, варто притримуватися цього. Довіра – це є основою, в принципі, будь-яких відносин. Також варто бути, варто мати можливість чути маленьку дитину. Навіть маленька дитина своїми словами у своєму віці може розповісти вам те, що вам варто почути. Чим більше ви зможете до неї прислухатися, тим краще вона буде вас розуміти. Я думаю, що найголовніше варто розуміти те, що ми, батьки, вже колись були дітьми. Тому у нас є досвід того дитинства, а в маленької дитини ще немає досвіду дорослості. Тому в першу чергу це ми повинні розуміти дитину, а не думати про те, що вона щось не розуміє або не слухняна.
Дуже дякую вам за цю цікаву розмову. І я вам дуже дякую за запрошення. На цьому у мене все. Нагадаю, це була програма «Психологія». Сподіваємося, інформація була для вас корисною. На все добре!